У Бердичеві православні віряни зустріли перший Спас по народному святу Маковіям. Як має 14 серпня кілька різних назв, так і кілька різних вікопомних подій цього дня згадує церква. І хоча люди здебільшого звикли до Маковія чи Медового Спасу, священники нагадують іще про одну назву – винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього. 325 рік. Імператор Костянтин просить свою матір віднайти в Єрусалимі хрест, на якому розіп'яли Ісуса, та привезти його до Константинополя. Прохання було виконане. Хрест до міста привезли та помістили в імператорській скарбниці. Щоб зрозуміти, потрібно уявити собі Константинополь. Це середземноморське місто. Це волога, жара. От. І тим більше ті часи, коли не було санітарії достатньої. Місто охоплюється кожне літо епідеміями. От було прийнято рішення хрест Господній винести з царської цієї дарохранительниці і носити по Константинополю. І давати людям можливість вклонятися і молитися перед Христом Господнім. І таким чином побачили величезне чудо, що люди, які хворіють, вони, приклоняючись до Христа Господнього, отримують зцілення. От, очищаються від хвороб дивним чином. І тому встановили, щоб з цього дня до Успіння Богородиці хрест Господній носили по всьому Константинополю для того, щоб йому вклонятися. І з часом у світі перейняли це свято. В Україні хрест Господній вирішили замінити квітами і пахучим зіллям. Сам хрест, зауважують священники, теж не завжди був животворчим. Він з'явився зі звичайного дерева. Яке відбувається чудо, що саме дерево, тобто сущність сама по собі не духовна, але отримує велику силу і благодать духовну. І тому ми приносимо це зілля і кажемо: Господи, так хрест тоді отримав цю силу чудотворної через те, що ти на ньому розіп'яття перетерпів, через те, що кров твоя чесна пролилась на нього. Так само і це зілля. Нехай їх торкнеться Дух Святий, його це зілля, і ми його занесемо в свої домівки, покладемо, будемо кадити ним, і таким чином будемо теж, якби звертаючись до самого Христа Господнього, так само звертатись перед цим зіллям. Як не крути, а чимало хто думає, що ще одна назва першого Спаса, Маковія, пішла від маку. Помиляються. Ще у другому сторіччі до Ісусового народження жили такі собі брати Макавеї. У той час сирійці надумали підім'яти під себе іудеїв, нав'язавши тим язичництвом. І брати-ізраїльтяни, вслід за своїм вчителем, захищаючи власну віру, пішли на мученицьку смерть. Ворог намагався залякати Макавеїв катуванням, та лише надихнув їх на безприкладний подвиг. Смерть їхнього вчителя надихнула, що він не злякався, помер, і ми так помремо. І перший, другий, третій. І з кожним разом все більші і тяжчі катування придумав цар. І виходить четвертий син, і слухайте, що він говорить. Каже: царю, придумай мені ще більш сильні катування. Тобто йому мало було постраждати за віру. Він хотів найбільше постраждати за віру. Наскільки велика сила, наскільки велика віра. Українцям слід брати приклад із Макавеїв, переконаний отець Костянтин. Звісно, у першу чергу вони зазнали тортур через віру. Але не лише. Брати загинули за свій народ. І проявили тим самим справжній патріотизм. Їхній вчинок гідний того, аби про нього знали і наслідували подібну любов до рідної землі та людей, котрі на ній мешкають. Ми приходимо, нам пропонують якісь блага земні, і ми зразу зрікаємось всього. А ці перетерпіли страшенні муки і не зріклись ні своєї віри, ні свого народу. І ми молимось на богослужінні, і сьогодні молилися, щоб наше військо і наші воїни дійсно мали ту саму силу і віру цих братів Маковеєвих. Православні віряни, зустрічаючи перший Спас, входять до Успенського посту за суворістю другого після Великого. Тим, хто намірився 2 тижні обмежити себе виключно в їжі, священники нагадують:
не слід плутати піст із дієтою. Справжній піст, наголошують, це піст власного слова, власного діла та власних думок. Навчися спочатку стримувати свій шлунок, вчить церква, аби потім дійти до того ж самого у словах, думках та справах. В наш час тяжко постити, мови немає. Справді дешевше не постити. Постити в нас тепер дорого. І бідна людина інколи постити не може просто з точки зору фінансової. Але потрібно тоді розуміти, що на посту треба стояти своїх вуст, своїх думок. От як воїн стоїть на посту. Не даремно ж це слово співзвучне от з такою військовою терміном. Да? От, стояти на посту. Я буду слідкувати, хто входить, хто виходить. Так само тут я слідкую, які в мене входять думки, от, і які відходять від мене слова, дії. От в чому заключається справжній піст. Вітаю вас зі святом, ангелів вам охоронців.